Вітаємо на Суспільному. Це «Тема дня». Мене звати Олена Киміняш. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Працюємо наживо. Долучайтесь. Міжконфесійну раду капеланів створили у Хмельницькому. Це перша така в Україні. Яка роль духовної допомоги військовим у процесі їх фізичної та психологічної реабілітації? І як, власне, змінюються можливості для цієї реабілітації у нашій області? Спілкуємось нині із директоркою Хмельницького обласного госпіталю ветеранів війни Оксаною Бочкарьовою та кандидатом медичних наук, доцентом кафедри фізичної терапії, ерготерапії Хмельницького національного університету і практикуючим психологом Віталієм Кабашнюком. Добрий вечір. Добрий вечір. І спершу про зміни. Ви, пані Оксано, з 15-го року очолюєте госпіталь обласний, так? От наскільки за цей час змінилися можливості для реабілітації учасників АТО, ООС і ветеранів? Ви знаєте, мені дуже приємно сказати те, що наш заклад з 15-го року за ці 5 років останніх значно поліпшив свою матеріально-технічну базу завдяки депутатам Хмельницької обласної ради, взагалі міському бюджету. І таким одним із, я вважаю, що це прорив, на базі нашого закладу було створено реабілітаційне відділення, відділення відновного лікування хворих із захворюваннями опорно-рухового апарату та центральної периферичної нервової системи. Відділення працює із 17-го року. Вже на базі цього відділення воно на 25 ліжок, але може містити в собі 30 осіб. Вже проліковано близько, за останній рік, близько 500 осіб. Із них відсотків 30 – це учасники антитерористичної операції, демобілізовані. Вистачає от потужності цього відділення для реабілітації учасників АТО? Це відділення було створено для реабілітації всіх, хто підпадає під дію закону про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Тому, як я вже сказала, відсотків 30 в цьому відділенні складають безпосередньо демобілізовані учасники АТО. Але я сподіваюся, що в подальшому ми зможемо більшу кількість пролікувати. У нас є потужність і можливості всі, тому… Пане Віталію, от я згадала, що в 15-му пані Оксана очолила госпіталь. Ви в 15-му році спілкувалися і працювали з нашими бійцями на передовій. До речі, у якості лікаря, бо знаю, що у вас лікарський стаж понад 25 років, чи у якості психолога, бо віднедавна ви і психолог? Ну, в 2015 році я їздив в якості насамперед тренера-інструктора з тактичної медицини, тому що уявлень про надання першої допомоги під вогнем саме були дуже такі, ну, віддалені від дійсності. І навіть скажу, що одне з перших занять мені доводилось проводити в Маріупольському госпіталі для працівників госпіталя. От, тому що багато речей абсолютно було невідомі, а для цього довелось пройти спеціальні курси. От, але потім, будучи саме на сході, то там, де зупинявся, найчастіше місце нашої дислокації – це була медрота у Волновасі, а там лежали поранені бійці. І після цих днів, після занять, ввечері, бійці підходили, спілкувались на різні теми, тим більше, що навіть траплялись люди, у яких були повторні суїцидальні спроби. Таким чином, ввечері продовжилась така психологічна робота. Там ви вирішили і психологом стати? Ні. І здобути освіту? Я поясню, як. В мене виникли власні проблеми. В 2013-2014 році я був лікарем Майдану в Києві. І саме от лютневі події, останні дні лютого 2014 року призвели до того, що в мене розвинувся гострий стресовий розлад. І маючи певні навички з роботи, я, скажімо так, ефективно не міг собі допомогти. І тому я вирішив йти вглиб і здобути цю освіту. Я поступив на другу вищу освіту в Хмельницький національний університет, і крім того, я зв'язувався з усіма
видатними психологами світу, які приїздили і проводили тут заняття. Насамперед, це Діти Марчір, працівниця Данського інституту бодинаміки, Френк П'юселік, засновник НЛП-методу і багато-багато інших. І от всі вони дали мені насамперед ключі, інструменти для того, щоб подолати власні розлади і застосувати це безпосередньо для бійців. І ви зараз практикуєте, застосовуєте, так, для бійців? Так. А скажіть, будь ласка, чи у цій роботі ви, ну і на Сході, можливо, уже тут в мирному житті, чи ви спілкувалися, а можливо, і співпрацювали із капеланами? Так, в мене є знайомі капелани, тим більше, що, наприклад, Віталій Попушой, капелан, він сам за освітою і за фахом був лікарем-реаніматологом, і ми разом проходили курси з тактичної медицини, і він також виступав як тренер-інструктор з тактичної медицини. От, як я вже згадувала, міжконфесійну раду капеланів створили у Хмельницькому. Вона перша така, нагадаю, в Україні. І про основне завдання капеланів у сюжеті нашої колеги Анастасії Збродової. Подивимось і продовжимо із вами розмову. Іван Друбний під позивним «Мирний» пішов добровольцем воювати на схід України. Був на війні з 2014 по 2019 рік. Розповідає, звертався до військового капелана. Я звертався і з приводу того, що ми робимо. Тобто ми, по суті, ж вбиваємо людей на війні. І десь для когось це певний тягар виходить на душу, скажімо так. От. І завжди мені чітко давали відповідь, це Біблія, це що там написано, як до Ісуса колись прийшли воїни і запитали, що нам треба перестати вбивати. І Ісус їм сказав, ні, йдіть і продовжуйте свою роботу, але робіть її якісно. Чоловік згадує, як святили Пасху під час обстрілів. Була Пасха в Пісках, в зруйнованій церкві. Хтось з капеланів приїхав, і ми святили Пасочку. Вокруг церкви йде бомбіжка, йде мінометний обстріл, а ми святимо. З 2012 року працює з військовими архімандрит Даниїл Тарнавський. З вересня 18-го став військовим капеланом та був на сході України. Вони не лише бачать в моїй особі священника, вони бачать бойового побратима, адже мені довелося з багатьма з них бути на сході нашої держави, приймати участь в російсько-українській війні і задовільняти їхні духовні потреби. Ось. І коли ти з однієї, будемо казати, миски їсиш з ними, коли ти спілкуєшся на тих самих нотках їхньої душі. Пресофіцер Хмельницької військової частини А4239 Олексій Наконечний розповів, капеланство у них в частині функціонує з 2017 року. У 18-му побудували храм та назвали на честь мученика-воїна, який загинув за християнську віру, Нестора Солунського. Сприяє зміцненню і морального духу, піднімає нашу духовність. Це покращує взаємодію як в колективі внутрішньому між військовослужбовцями, а також це покращує взаємодію між цивільними та військовослужбовцями. У обласному центрі створили раду військових капеланів. Позаштатний капелан Хмельницької частини А0661 отець Андрій Дурдас розповідає про мету ради так. Як кажуть, що гуртами батька легше бити, то тому ми хочемо, щоб дати більш потужні зусилля для співпраці з військовими, з їхніми сім'ями. Волонтером поїхав на схід капелан Римо-католицької церкви Микола Лучинський. Кожен, напевно, бачив потребу. Ми, скажімо так, в своїй церкві для римо-католиків, думаю, православні для православних, протестанти для протестантів. І варто підтвердити, що це є міжконфесійна рада капеланів, тобто там належать всі конфесії. Микола Лучинський каже, вперше поїхав на війну, бо там служив його племінник. Я побачив хлопців, як вони живуть, що вони роблять, і мені стало шкода їх. І ясно, ми там багато різних речей їм привезли. Якось повертаючись звідти, я зрозумів, що колбасу і різні речі можуть возити прості люди. А Слово Боже, службу Божу, причастя не кожен завезе.
Пані Оксано, чи плануєте ви залучати капеланів от у реабілітаційній роботі шпиталю? Я не можу сказати, що це робота, так? Це допомога нашим пацієнтам. Звичайно, якщо говорити про капеланство у військовому поняття, це коли ми говоримо про військових, капеланів, так? Ми їх не в роботі якби не використовуємо поки що. Можливо, на перспективу ми і будемо запрошувати. На сьогодні в заклад запрошуються особи духовенства різних конфесій. Ми допускаємо всіх, хто несе користь для наших пацієнтів, тому що спілкуючись з будь-якими, або настоятелі, або ще священики, або з лікарями, люди отримують психологічну допомогу, зокрема. Тому періодично у закладі відбуваються служіння, зазвичай це по суботах. За наполяганням пацієнтів буває таке, що ми запрошуємо відвідати священиків безпосередньо особу. На території нашого закладу на сьогодні відбувається, мені приємно про це говорити, будівництво каплички. За це велике бажання виявили і співробітники закладу, і пацієнти, зокрема. Тому я думаю, це гарна буде подія напередодні Пасхи. І ми найчастіше зможемо проводити і богослужіння, і люди зможуть звертатись частіше до священиків. Пане Віталію, ви от як лікар і як психолог, от як ви вважаєте, яка роль от духовної підтримки у процесі реабілітації? Ну, надзвичайно висока в роботі з комбатантами, в залежності від особистості. Інколи доводиться людину спрямовувати на те, щоб вона відвідала церкву, відбула сповідь, причастилась і так далі. Це не бажання йде від самої людини, а треба підштовхувати вам як психологу до цього? Чому підштовхувати? Ми разом йдемо до цього. Взагалі, в психології немає таких методів насильницьких. Це співпраця. І психолог не диктує, не дає поради. Ми йдемо разом, от підтримуючи під руку. От, долаємо цей шлях, і виникає ця потреба самостійно, як правило. І після сповіді, після причастя зовсім інша особа звертається, відбуваються великі зміни, і це досить добре допомагає. Але інколи ці пацієнти, скажімо так, чинять опір, не бажають. Ну, як не бажає, то насильно ніхто і не рекомендує. Зрозуміло. Про те, що із капеланами співпрацюють у військово-медичному клінічному центрі Центрального регіону, нам розповів його начальник і депутат Хмельницької обласної ради Олександр Навроцький. Телефоном. Капелани не приймають участі, тому що це треба мати фах медичний для того, щоб проводити медичну реабілітацію. На сьогоднішній день оцінку, який вид реабілітації провести військовослужбовцю, який знаходиться на лікуванні, приймають лікарі-психологи. Психологічна реабілітація, звичайно, психологічна реабілітація може перейти і в медичну реабілітацію. Якщо психолог по результатам своєї роботи з пацієнтом, а в нас з військовослужбовцем, бачить, що результат не є негативний або немає результату, тоді він пропонує консультацію вже лікаря-психіатра. І вже лікар-психіатр далі визначає потребу в медичній реабілітації, так називаємо медико-психологічній реабілітації. І на кожному з цих етапів капелани якраз приймають активну участь. Це все індивідуально, тому що у одних є реабілітація медична, вона пов'язана там з особливостями і характером військової служби, в інших з виконанням завдань в зоні проведення операцій об'єднаних сил і так далі. Тому в залежності від цього все індивідуально вирішується, але по згоді нашої військовослужбовців. Без їхньої згоди ні лікар-психолог не працює з ними, ні капелан. От хотіла запитати те, що стосується військових і тільки зі згоди, а те, що стосується уже демобілізованих, пані Оксано, так само тільки зі згоди? Ніде в програмах не прописано, там, що і психолог має брати участь, і священик, наприклад. Я хочу сказати про те, що у нас в країні є державна програма психологічної реабілітації для учасників АТО ООС.
І на сьогодні, ну якщо за інформацією Міністерства у справах ветеранів війни, то відповідно до державної програми, про яку я сказала, що всі військовослужбовці, всі учасники бойових дій та прирівняні до них особи, особи, які звільнені з військової служби, які брали безпосередньо участь в антитерористичній операції, в обов'язковому порядку повинні пройти безоплатну психологічну, медико-психологічну допомогу, реабілітацію у відповідних центрах з відшкодуванням вартості їх проїзду до місця надання допомоги і назад. Для того, щоб отримати таку допомогу, необхідно звернутися до органу соціального захисту за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, або за місцем розташування військової частини. Потім необхідно вибрати реабілітаційну установу із запропонованого органом соціального захисту переліку і подати необхідні документи, а саме це заява в довільній формі, копії посвідчення учасника бойових дій, інваліда, учасника війни або постраждалого учасника Революції Гідності, копію документа, що підтверджує безпосередню участь в антитерористичній операції або забезпечення її проведення з безпосереднім перебуванням в районі антитерористичної операції у період її проведення. І згодом потрібно укласти договір, тристоронній договір між органом соцзахисту та реабілітаційною установою. Секундочку, я попрошу режисера, виведіть, будь ласка, номери телефонів, за якими можуть звертатись люди, які цього потребують. Крім того, на сайті Фонду соціального страхування України є перелік санаторно-курортних закладів у розрізі профілів медичної реабілітації. Для відшкодування витрат за надані застрахованим особам послуги із реабілітаційного лікування за різними напрямками реабілітації, зокрема медико-психологічний напрямок. Тому будь-хто, хто бажає із демобілізованих учасників АТО отримати допомогу за цим напрямком, вони можуть подивитись перелік великий на сайті Фонду соціального страхування, обрати і звернутися за телефонами, які ми надали в вашу редакцію. Дякую. Пане Віталію, прошу, бачу, ви хочете додати. Що останніми роками в Україні впроваджено мультидисциплінарний підхід до реабілітації наявних військовослужбовців і тих, що повернулися з зони АТО, бойових дій тощо, який включає в себе медичну допомогу, медичну реабілітацію, психологічну реабілітацію і фізичну реабілітацію. І от цьому присвячено досить чимало міжнародних конгресів, які відбулись останніми роками в Україні. І одним з таких провідників цієї ідеї є насамперед там професор Чабан і інші особи. І все це достатньо добре популяризується серед медиків, психологів, фізичних реабілітологів. А, до речі, вистачає психологів зараз для такої от роботи із демобілізованими, із військовими? Пані Оксано, скажіть, як ви вважаєте? Те, що стосується психологів у лікувально-профілактичних закладах нашої області, психологів з медичною вищою освітою взагалі 33 особи. Із них 5 мають освіту медичного психолога, решта – практичні психологи. Звичайно, в умовах в країні, там, де тривають військові події, ця кількість, звичайно, недостатня. У нас в закладі надають допомогу психологічно 2 психологи. Один психолог із них в реабілітаційному відділенні. Але ми відчуваємо, що потреба на сьогодні в країні, звичайно, є і в фахових спеціалістах, зокрема, з психологічної допомоги. Я думаю, ви підтримаєте. На мою думку, психологів надто багато в Україні, і ми навіть не знаємо на сьогоднішній день їх реальної кількості. А ті, які реальну допомогу можуть надати військовим? Ні, так я от до цього веду. Але, на жаль, реальну допомогу тим, хто потребує її, пов'язаними з бойовими діями, надають досить мало осіб, обмежене коло. От, ну, я так можу сказати, що я трохи співпрацюю з вашим госпіталем, тому що деякі лікарі, там, де не зовсім легко просуваються справи, зв'язуються, телефонують і присилають ваших пацієнтів для роботи.
От. Ну, ця робота просувається успішно. Ну, і крім того, робота... Вибачте, а що свідчить про успішність цієї роботи? Ну, коли людина позбувається тих симптомів, які її дошкуляли, і ну, вважає себе абсолютно здоровою. Які симптоми є показником того, що от точно необхідно звернутися до психолога? Сама людина ради не дасть. Ну, будь-які. Найбільше всього за останні роки було осіб, в яких розвинувся післяконтузіонний синдром. Контузія – досить часте явище. Взагалі йде суперечка, чи може таке існувати діагноз, чи ні. Але наслідки є достатньо наявні. І вже одна з них найчастіша – це розлади сну. Є приводом до того, щоб звернутися і надати допомогу. Бо якщо людина не спить, в неї поступово розвивається багато інших проблем. Потім роздратованість, неадекватна реакція на події, що відбуваються навколо. Я пригадую бійця з 8-го спецполку нашого, який звернувся і розказував, що повернувся на ротацію сюди, їхав в автобусі, в автобус зайшла вагітна жінка, і сидів юнак, він запропонував поступитися місцем, посадити цю жінку. Той не захотів і почав так з визовом розмовляти з ним. Він каже, я дочекався зупинки, взяв його, виніс з автобуса і почав бити, доки він не впав. А потім я злякався, що я так можу вбити людину зовсім. Ну і тому він звернувся для роботи. Так що всілякі бувають випадки. От, ну, так, з пацієнтами шпиталю все успішно було, і я так задоволений наслідками. Єдине, що люди, які проживають на теренах області, вони не мають можливості часто спілкуватись, а якщо ми зустрічаємось раз на місяць, то це розтягується на досить тривалий період. А було б дуже добре, щоб хоча б раз на тиждень. І тоді результати досить очевидні і позитивні. Я хочу додати, якщо можна, те, що стосується симптомів. Це треба звертати увагу і безпосередньо учасникам антитерористичної операції, і оточуючих людей, тобто близькі, мають звертати на це увагу. Тобто ті порушення сну, немотивовані такі прояви агресії. Ви розумієте, що десь відсотків 75 із тих пацієнтів, кому була надана медична, надана психологічна допомога нашими психологами, вони були незадоволені оточуючим середовищем. Вони постійно виражали якийсь супротив обставинам, які навколо них. І розумієте, їм важко зрозуміти, яким чином в країні, да, в одній її частині відбувається війна, а в іншій так відбувається, ніби нічого такого не відбувається. Потрібна психологічна допомога для того, щоб адаптуватися і до звичайного мирного життя. Обов'язково. Це мають звернути увагу, в першу чергу, це близькі люди, які, можливо, якимось м'яким словом скерувати про те, що необхідна все ж таки допомога для того, щоб зберегти сім'ї в першу чергу. І, пане Віталію, от ви почали десь з 15-го року працювати з людьми, які цього потребують, як психолог. От відтоді і от станом на сьогодні змінилась проблематика, з якою до вас звертаються ветерани? Ну, головна проблема, що ветерани дуже пасивні, пасивно себе проявляють в плані звертання за психологічною допомогою, є якийсь страх, там, невпевненість і так далі. І тому, якщо родичі наполегливі, бо бували випадки, що матір привела сина за руку навіть, от, або лікар порекомендує, і тоді людина звертається. А деякі телефонують, домовляються там, по 3 рази, по 4, і так і не приходять. І я думаю, що це головна проблема. В нас немає ще такої культури, поняття, що ці проблеми можна розв'язати за допомогою фахівця. І хвилинка буквально до завершення. Пані Оксано, ви перед ефіром мені говорили, що планується конференція, так, на базі вашого госпіталю. Так. Прононсуйте на завершення, будь ласка. Скоріш за все, це буде все ж таки квітень місяць і конференція, яка, напевно, вже стане традиційною. Це медико-психологічна допомога демобілізованим учасникам АТО, ООС,
Ми будемо готуватись до неї. Я сподіваюся, що конференція пройде із участю зарубіжних наших колег, психологів і психіатрів, можливо. Тому я сподіваюся, що і науковці, і практичні лікарі винайдуть додаткові рішення, як поліпшити нам надання допомоги нашим бійцям. Я все добіг до кінця вже наш ефір. Я вам дякую дуже за участь. Дякую всім, хто нас дивився і буде слухати радіоверсію «Теми дня». Усім гарного вечора, доброго здоров'я і нехай щастить. Дякую. Спасибі.